Артуре. Хозія? Підеш зі мною на полювання. Ти на слона полюватимеш чи що? Якби ж. Ні, я бачу величезного ведмедя. Одного з найбільших, про яких я коли-небудь чув. Близько 1000 фунтів. Бог ти мій. Тепер точно піду з тобою. Звичайно. Ходімо. Куди саме ми прямуємо? Вгору за течією річки Дакота. Будемо там за день-два. Мені не завадить відпочити від цього місця. Мені також. Це були важкі пару тижнів. Тобі щось потрібно? Не думаю. Все, що треба при мені. Тоді поїхали. Тож, ніяк не знайдеш заміну для Боудіки? Ні, я сумую за нею. То була гарна кобила. Ця теж непогана. Але не Боудіка. А я вже давно хочу позбутися цього великого шаєрського коня, непокірний мерзотник. Де ти його взяв? Якийсь руднорогий покидьок намагався пограбувати мене, коли я їхав у справах. Тому я... Знаєш, як воно буває. Так, знаю. Давай відвеземо його до Валентайну. Нам майже по дорозі. Там я непоганий дилер. Позбудемось його, і ти зможеш придбати собі нового коня. Бери своє сідло, та будемо вирушати. Раст. Та мені наче і цей кінь подобається. Нема нічого поганого в двох конях. А в стайнях завжди продають найкращих. Ну, думаю, ти маєш рацію. А раст, хлопчику. Ось так. Подивимось, чи зможеш ти осідлати цю гору. Легше, здоруваню. Раст, вирушаємо в місто. Ми поїхали! Нас не буде декілька днів. Вони отримали хороший асортимент кінної упряжі в стайнях Валентайну. Кілька гарних сідел. Колись і я мав прекрасне сідло. Так, і що з ним сталося? Вкрали його біля того салуну в Діркрік. О, тепер я пригадую, здається. То був дуже довгий день. Так, пам'ятаєш? Мак, наче збожеволів, погрожував перебити все місто. А коли Дейві втратив свідомість, ми його там залишили. Повернулись наступного дня, а він, прокинувшись, знову почав пити. Я сумую за цими хлопцями. І за Дженні теж. Було в тій дівчинці щось особливе. Лені, певно, тяжко довелося. Очевидно було, що він в неї закоханий. Що ж, у Лені і Дженні ніколи б нічого не вийшло. Це як Артур і Марта. Або Біл і Філ. Можливо, ти правий. Іноді здається, що наша вдача померла разом з ними. Маячня! У нас все буде добре. Просто потрібно трохи грошей, щоб стати на ноги. Сподіваюсь, що так. Ти вже знайшов, кому продати ті облігації Корнуола? Ще ні. Можуть виникнути питання. Потрібно зробити все правильно. У мене є кілька варіантів, над якими працюю. Іди продай цього велетня і купи собі коня. Раст. Я зайду в магазин. Куплю кілька речей, щоб виманити ведмедя. Зустрінемось тут пізніше. Вітаю. Чим можу допомогти? Шукаю собі нового коня. Витривалого та швидкого. Тоді ви в потрібному місці. Маю кілька прекрасних варіантів. Так. Так, а як щодо цього? Не бажаєте продати? Та ще не знаю. Документи маєте? Ні. Документів немає. Що ж, звичайно, кінь без документів коштує менше. Але вам пощастило. У мене є знайомий, який підшуковує собі подібного робочого коня вже давно. Дасть гарну ціну. Або я завжди можу притримати його в стайні для вас. Ось, погляньте. Тож по руках. І ви отримали чудового коня? Сподіваюсь, що так. Ну, я продаю тільки найкращих тварин. Даю вам своє слово. Так, подивимось. Ось ваші документи. І в подарунок нова щітка. А також смаколики. Дякую. Ну що ж, поводься гарно з цим паном. І я впевнений, він за тобою добре наглядатиме. Схоже, ти придбав чудову тварину. Ти радий? Та подивимось. Гаразд, вирушаємо.
Нас чекає довга дорога. Я за тобою. Тож, до якого там озера ми їдемо? Зветься Окрікзран. Воно в горах, на схід від Камберлендського водоспада. Я лише сподіваюся, що не забув туди дорогу. Невже знову в гори? Я і не второпав одразу. Але тепер ми будемо полювати. То як у вас справи з Джоном? Нормально. Чи не пора тобі його пробачити? То був цілий рік, Хозіє. Він втік від нас на цілий довбаний рік. Я багато разів з ним говорив. Він знає, що повівся негідно. Він бажає залишити все в минулому. Не сумніваюсь, що так. Втекти від дитини – це одна справа, та у нас є кодекс. І він це знає. Він не Трелоніє. Ви з Дачем практично виростили його. Я знаю. Але годі, пройшло багато часу. Нікого іншого не прийняли б назад настільки легко після такого. І ти це знаєш. Можливо. Тільки, будь ласка, не перевіряйся на собі. Не роби такого. Та я б не посмів. А ось озеро. Чудово. Ми на місці. Об'їдемо його з іншого боку. Як думаєш, куди поділися Майка та Ленні? Сьюзен відправила їх на розвідку. Та вони вже мали повернутися. І гадки не маю. Лише сподіваюся, що їх не впіймали. Навіщо тільки вона відправила Майку, я не розумію. Він ефективний по-своєму. І в Лені теж є голова на плечах. Все ж дивно, що їх так довго немає. Так, але не треба думати одразу найгірше. Поглянь туди. Зайці. Можливо, сьогодні буде зайчатина? Звичайно. Спробую підстрелити одного. Я би не радив брати на зайця потужну рушницю. Тільки зіпсуєш м'ясо. Краще візьми лук чи гвинтівку 22-го калібру. Та я вже полював на зайців до твого відома. А? І нищив їх з дробовика. Є один. О, я зголоднів. То приготуй того зайця. Вони виходять особливо смачними на такому вогні. Я тільки за. Бажаєш шматочок? Ні, дякую. Не люблю їсти так пізно. Ну, добре. Після всього, що було. Гаразд. Що ж? Треба й відпочити. Хочу прокинутись раніше, щоб знайти того монстра. Лиш би він був вартий цієї метушні. Доброго ранку, Артуре. Ти готовий? Дай хвилинку. Кави? Звичайно. Ось, тримай. Ну, який план? Спробуємо його вислідити. Але, можливо, доведеться використати приманку, щоб виманити його. Ведмеді полюбляють рибу, очевидно. Але вони також солодкоїжки. Багато хто приманює їх і стріляє з дерев. Але я віддаю перевагу полюванню на землі. Більш небезпечно, проте ми матимемо більше шансів влучно поцілити. Та якщо він втече, ми одразу підемо за ним. Чи не міг би ти зробити приманку, поки я складаю наші речі? Риба, ягоди... Зав'яжи їх в цю ганчірку, коли закінчиш. Гаразд. Поїхали. Пошукаємо удачі біля води. Там я бачив його востаннє. Гаразд. Як себе поводить новий кінь? Поки що непогано. Ти знаєш, я бував в цих місцях з Бесі багато років тому. Правді, я й не знав цього. Гадаю, ти все ще сумуєш за нею. Кожного дня. А ви двоє
колись думали вирватися з такого життя? Намагалися на короткий час. Ти не пам'ятаєш? Гадаю, ти був ще малим. Це тривало недовго. Я знову занурився у справи. Вона розуміла. Вона знала, хто я такий. Я пригадую, що тебе не було поряд певний час, але тоді все було простіше. Правда в тому, ніколи не буває так, що можна вийти і залишитися. Це важко. Ти сам знаєш. Але у нас з Бесі майже вийшло. А що, ти думаєш над тим, щоб зав'язати? Я? Ні. Звичайно, ні. Послухай. Якщо грандіозний план дачі спрацює, і ми зможемо накопичити достатньо грошей, щоб переїхати на нове місце, справді нове, то, можливо, усі ми зможемо почати нове життя. У всякому разі, поки що спробуємо зосередитись та вислідити ведмедя, гаразд? Давай подивимось тут біля води, чи не рибали він нещодавно. Стій! Шукай сліди, кістки, послід. Будь-що, що вказує на нього. Тут відбитки лап, Хозія. На вигляд досить великі. Добре, сподіватимемось, що то він. Бачиш, в якому напрямку він пішов? Сліди ведуть до тих дерев. Зачекай хвилинку. Тут щось на землі. Напівз'їдена риба. Схоже, її залишив наш друг, я гадаю. Йдемо, подивимось, чи є ще щось. Тут ведмідь насрав. Дивись під ноги. На вигляд свіже. Гадаю, він десь поблизу. Ходімо далі. Дідько, схоже, слід обривається. Ми його загубили? Поки що. Трохи оптимізму, Артуре. Ну? Про що думаєш? Я думаю, треба розділитись і пошукати. Можемо так, або залишимо приманку тут. Це може спрацювати. Ну, то що скажеш? Ну, давай приманку. Я згоден. Покладемо наживку там. За тими валунами попереду, схоже, є непогане місце. Тепер ми чекатимемо. Тисяча фунтів, кажеш? Більше або менше. Великий шрам на морді. Гей, з приманкою все гаразд, по-твоєму? Наче так. Ти ж експерт. Зброя на готові? Звичайно. Тобі все добре. Ти якийсь нервовий. Як і ти. Я в нормі. Давай просто перевіримо ту приманку. Давай. Ходімо. Ми тільки-но її поклали, Хозія. Я знаю, але ми маємо зробити все правильно. Допоможи мені. Ніж у тебе. Йосі, босий. Спокійно. Ми надто близько. Ти в нормі, старий. Звичайно, я в нормі. Та нічого. Все нормально. Дякую, мабуть. Було весело. Знаєш що, Артуре Морган? Я вже за старий і немічний ганятись за такою здобиччю. Можеш забрати це. Що це? Це карта. Чолов'яга в барі дав мені її. Ну, я її вкрав, але це інша історія. То йому сказали, де шукати по-справжньому великих тварин. Дякую. Та будь ласка, ти врятував моє життя, Артуре. Я думаю, буду повертатись в табір. Зализувати рани. Ти зі мною, чи підеш по сліду за тим монстром? Ну? Я йду з тобою.
Тоді вирушаємо. Подобний, ви де? Свонсон, ви тут? Ви тут, преподобний? Ну ж бо, чого чекаєш? Грай довбану роздачу. Містер Морган, я дослухався вас. Сер. Тоді ваш Бог остаточно вас покинув. Ви взагалі про що? Я послухав вашу пораду, сер. Я нарешті звільнив себе від обіймів Морфея. Більше я не тонутиму, сер. Тепер я вільний. Вільний! Ти не виглядаєш вільним, друже, ти п'яний. Сідайте, преподобний, ми не закінчили. Ви не закінчили? Та він давно вже закінчив. Ми йому горлянку горілку не заливали, друже. Я хочу, щоб він дограв. По-перше, ми не друзі. Не помиляйся на рахунок цього. По-друге, він ледве бачить не те, щоб думати. А щодо мене, то я думаю в останню чергу. Зате бачу чудово. Хочеш вийти, чи розберемося з цим тут? Та я лише хочу, щоб він дограв. Чому ми не можемо порозумітися? Вони хороші люди, Артуре. Це діти Божі. Діти Божі. Може, ти дограєш замість нього? Здається, справедливо. Справедливо? А вже ж. Хочеш зіграти? Звичайно. Я зіграю кілька роздач. Ну тоді вмощуйся зручніше. Що ж, джентльмене, час дякувати. Чорт, забирай. Ти щасливий сучий син. Ти знаєш про це. О, я безперечно сучий син. Але щасливий? Я в цьому не впевнений. Давай ти! Давай, пора додому. Де він? Хто? Преподобний. Куди він пішов? Я не знаю. А, чорт. Вибачте, джентльмени. Преподобний! Преподобний Свонсон! Куди ти занапастився? Ну ж бо, друже мій, це просто помилка. Ти ще можеш бути врятований. А? Ти як запхнув туди свою ногу? Схоже, їй сподобалося це місце, і вона хоче залишитися. Витягни ногу звідси! Тяни її! Ти п'яний виродок! Витягнув! В сторону! Дякую, сер. А, ні, ти цього не зробиш. От що в біса з тобою не так? Що в біса з тобою не так? Штурляєш мене, як заманеться. Тебе мало не збив клятий потяг, божевільний ти виродок. І що, був поганим хлопчиком, містере Морган? Вибачте. Хотів би я бути іншим. Відведемо тебе додому. Додому? Так. Це чудова ідея. Я можу випити чаю з Маргарет. Маргарет? Хто така Маргарет? Що? Парова машина. Що ти там бурмочеш тепер? Спи аж до спасіння душі своєї, друже. О, що сталося? Просто, як завжди. Нікчемний бідолаха. Це точно. Що ж, дякую, містере Морган. Я догляну за ним. Йому пощастило на цей раз.
По-справжньому пощастило. Артуре, Артуре, як ся маєш? Я хвилювався. Що тобі треба? Та не будь таким. Просто пару баксів у мене на нулі. Та йди геть. О, піду пошукаю когось з добрим серцем. Так і зроби. Ну ж бо, Чарльзе. Ей! Ти молодець, дівчинко. Так! Вітаю. Вітаю, приятелю. Ще один раунд. Гей! Гаразд, вип'ємо. Артуре, Артуре, ходи сюди. Я хочу познайомити тебе з нашими друзями. Приємно познайомитися. Ну хіба він не кремезний, наче буйвол? Тихіше, Анастасія. Будь-хто скаже, що він лагідний, наче котик. Звичайно, так, він пухнастий котик. Так, Артуре? Як скажеш. Скільки ви коштуєте, до речі? Ну хіба годиться так розмовляти з леді? О, я не знав, що говорю з леді. Перепрошую. Що ж, можу сказати, ти чудово ладнаєш з жінками, аміго. Так, справжній олехвінник на вовчиці. А Біл де? О, друже, боюсь навіть уявити. Ей-ей-ей! Ось він! Дивись, куди сунеш. А він збирається його бити чи цілувати. А? Оу, а ось відповідь на запитання. Що там в біса відбувається? Ні, Томі, не лізь у це. Іди сюди, малий жеробасико. Скуштуй це! Я вб'ю тебе, сіно. Я та я тебе... Ми розберемося зрештою. Здорово. Допоможи Хав'єру. Ти теж трохи хочеш, га? Давай, красунчику. Красунчику? Ти що жартуєш? Красунчику? Ти не будеш таким гарним, коли я закінчу. Зупиніться! Зупиніться! Прошу, прошу, благаю вас. Годі. Ходімо, сер. Очевидно, що ви виграли цю бійку. Досить вже. Твоє яке собаче діло? Ніякого. Ніякого, сер. Будь ласка, благаю вас. Заводиш нових друзів, я бачу, Артуре. Подивіться, кого ми знайшли. Винюхував тут. Джосайя Трелоні. Той самий. Так, так. Я думав, ти поїхав до Нью-Йорка. І сумував за всім цим гламуром? Ти, мабуть, жартуєш. Як ти? Добре, дуже добре. Я був у Блеквотері, шукав вас, панове. Здається, ви там не дуже популярні. А, Хав'єр і Чарльз. Я сумував за вами. І за Білом, який виглядає як найкраще. Панове, завжди радий. Твоя правда, ми не надто популярні в Блеквотері. Ми залишили там багато грошей. І молодого Шона, здається. Шон, ти знайшов його? Так, я знайшов. Його отримують якісь мисливці за головами. Намагаються дізнатися, скільки грошей їм заплатить уряд. Я знаю, що він у Блеквотері. Але ходять чутки, що вони переїжджають. Якщо ми ступимо в Blackwater, тоді нам точно кінець. Там всюди будуть пінкертони, але якщо він живий, ми повинні спробувати. Звичайно. Їм потрібен ти, Дач. Завжди так було. Чарльзе, з'ясуй все, що можеш. Обережно. Джосайя, візьми Хав'єра. Артуре. Іди приведи себе в порядок. Приєднуйся до них, коли будеш готовий. А як же я? Саме так. Як же ти? Що це означає? А, Біле, ходімо.
Скільки їх? Багато. Скрізь уніформа. Бачиш, Шоне? Ні. Де той маленький ірландський виродок? Точно не знаю. Трелоні пішов з'ясовувати. Хтось був у Блеквотері, щоб дізнатися, як там? Там повно пінкертонів. Мисливці за головами, зображень дачі, хазії. У нас багато грошей у цьому місті. Саме там вони і залишаться. Поки що. Чому вони не повісили Шона, мені цікаво? Думаю, він приманка. Або вони хочуть судити його публічно. Джентльмени, Шона перевозять до Верхньої Монтани. А потім у федеральну в'язницю на заході. Чорт. Ми не можемо рятувати людей з якоїсь там федеральної в'язниці. Ми або рятуємо його зараз, або залишаємо. Ми нікого не будемо залишати. Звичайно, ні. Хлопці Айка Скелінга перевозять його в Стайберн неподалік. Перш ніж передадуть у його уряду. Тож, гадаю, нам треба зупинити їх до того, як вони потраплять до табору. Чарльзе, чому тобі не піднятися на північний бік? А ми піднімемося на інший бік долини і зустрінемо тебе. Таким чином ми оточимо їх з обох боків. Хав'єре, Джосая, ходімо. Ходімо подивимось. Знаєш що, Артуре? Уряд, або люди, яким подобається уряд, схоже, дуже розлючені. Звісно. Що ж, ми врятуємо Шона, а потім загубимося, як годиться. Це велика країна. Сподіваюсь, що так. За мною. Подивимось, чи зможемо вистежити цей човен. Уважно слідкуйте за Пінкертоном. Вони розставили патрулі по всій окрузі. Так, на південь від річки Вест-Елізабет зараз не дуже привітне місце. Там все настільки погано, як ми й боялися, Артура. Я постійно чую про цю жінку, Хайді Маккорд. Якусь молоду матір, яку, як кажуть, тач вбив на паромі. А, я не знаю нічого про це. Мене там не було. Поганий день. І грошей, здається, ще немає. Сподіваюся, ти хоча б знаєш, де вони. Дачі Хозія кажуть, що знають. Але вони застрягли в місті. О, то, мабуть, чудово відчувати довіру до одного з своїх батьків. Он, дивись. Гадаю, це наш човен. Раз, джентльмени. За мною. Тримайте зброю подалі, поки ми не переконаємо, що це Шон, гаразд? Бо я вас обох гарно знаю. Гадаєш, вони нас бачать? Якщо і бачать, то ми лише три мандрівники на стежці. Поводьтесь природньо, все буде добре. Тож, тебе давно не було. Якби я не любив ухилятися від закону і спати в багнюці з вами покидьками, у мене є інші справи, про які треба подбати. Що сталося з Нью-Йорком? Ти ж знаєш, яке воно життя. Ніде немає прямої дороги. Особливо з тобою. Приємно знати, що за мною сумують. У тебе закінчились люди, щоб грабувати? О, у нас ніколи не закінчаться люди, щоб грабувати. Швидше, не випускаємо їх з поля зору. То хто ці мисливці за головами? А, я не дуже знаю про хлопців Айка Скелінга. Але чув, що їх багато, і вони дикі. Заробили собі певну репутацію за останній рік-два. Як на мене, це Шон. Безумовно, здійняв достатньо галасу. Так, це точно Шон. О, вони дають йому добрячу стусана. Ну, можна уявити тільки, скільки він лайна на них вилив. О, так. Вони ведуть його вгору по каньйону. Це Чарльз, на іншій стороні. Ходімо. А як щодо інших двох там внизу? У мене є ідея. Ідіть за мною. Ми повинні зробити це тихо, якщо зможемо. Довіртеся мені, панове. Я обійду навколо і відволічу увагу, а ви двоє підкрадетеся і зробите з ними всю брудну роботу. Раст. Залишаємось тут. Панове! Панове! Вибачте, дорогі брати, моя дружина захворіла. Тяжко захворіла. В чому проблема? Дорогенька Бесі. Ти бери того, що зліва. Де вона? Раз, ходімо. Обережно. Я не в собі. Якщо я втрачу Бесі, я втрачу все. Заспокойтеся, містере. Я не можу. У мене напад.
Гаразд, пішли за ним. Приємно, як завжди, джентльмени. Гадаю, далі ви самі. Ходімо. Ми ще маємо розібратись з тими на півдорозі до каньйону. Знаєш, з цього боку ти набагато менш потворний, Артуре. Вставай. Обіймеш мене, Артуре? Теплі обійми загубленого брата, який тепер знайшовся. Знаєш, нічого не означає для мене більше, ніж ця банда. Здобич, яку ми ділимо, це найреальніша річ для мене. Я вб'ю за це і з радістю помру, але незважаючи на все, я б легко залишив тебе тут гнити, якби Чарльз не зупинив мене. Я не вірю жодному слову, Артуре. Заберіть його звідси. Ти велика людина, Артуре Морган. Один з тих, ким справді захоплюються юні нікчеми. То замовкни. Раз, треба розділитися. Хав'єре, відвезеш містера Магвайра до табору? Чарльзе, тобі краще їхати окремо. Будьте обережні, тут всюди патрулі. А ти? Я подивлюся, що тут можна взяти. Зустрінемося там, як тільки зможу. Раст? Раст, ходімо. У мене є для тебе купа історій. Так, не можу дочекатися. Гадаю, ви всі за мною дуже скучили. Але не бійтеся, радість повернулася у ваше життя.